На дворі 21 століття, а Кам'янець-Подільська фортеця наче знову поринула у середньовіччя. Тут і прекрасні дами, і лучники, і, звісно ж, воїни, найвідважніші з яких міряються силою на ристалищі. Розпочинають із бугурту – масового бою, в якому беруть участь усі. Десятки лицарів, що є сили, гамселять один одного та з гучним ляскотом падають до лілиць. Перше падіння на ристалище. Далі одиночні поєдинки та змагання 2 на 2 і 5 на 5. А ось найважче випробування, розповідає організатор середньовічного фестивалю «Форпост», це професійні бої. Це поєднує і історичне фехтування, і бої без правил, і боротьбу, і, мабуть, навіть якісь східні види бойових мистецтв. Тобто дозволено майже все – бити руками, ногами, зброєю, робити китки. Тобто людина має мати відповідну спортивну, фізичну підготовку і має досить бути витривалою для того, щоб навіть не перемогти, а просто взяти участь у цій номінації. І усе це не просто показова розвага. Б'ються тут, що є сили, не шкодуючи себе. На щастя, сучасні міцні сплави дозволяють надійно захистити бійців. По суті, це халатний крой, на який накроплено багато пластин. Він добре захищає, він ще удобний, тому що він стійкий, на несколько мішков буквально. Його можна швидко зняти, швидко одягнути. Йому ще удобно воювати тут літом, коли жарко. Шлем він захищає, в принципі, майже від всього. То есть он толстый, он прочный, по шлемам обычно мало работает, потому что они реально хорошие. Когда выходишь на ристалище, должен понимать, что будет больно, но это можно стерпеть, потому что, ну, как синяк, там, ссадина, это такое. Уся зброя цілком відповідає історичним аналогам. Відмінність лише одна – ця не загострена. Щити, кольчуги, шоломи – теж як у справжнісіньких лицарів. Для бугурту робиться така клітинка, щоб не прилетів ніякий предмет до обличчя. Ось, і далі, щоб це якось виглядало по-монгольськи, зверху робиться кольчуга. То, щоб одягнутися в обладунки, вага яких сягає до півсотні кілограмів, потрібен час та допомога товаришів. У мене є жінка, яка мені допомагає. Це ваша прекрасна дама, так? Так. Форпост у Кам'янці-Подільському – один із найбільших костюмованих фестивалів країни. І тут не лише бої, а ярмарок майстрів, котрі, як і віки тому, власноруч виготовляють різноманітну зброю та прикраси. Щороку їжджу, вже четвертий рік. Це ніж із домашньої сталі, тут 400 слоїв сталі. Такі я нещодавно майже ще навчився робити. Зараз непосередньо ми робимо оплітку на рукоять кукри, для того, чтобы не скользило в руке, собственно. Полностью все ручная работа от рукояти до клинка. До цього дійства військово-історичні клуби готуються чи не весь рік, тож і з'їжджається до Кам'янця-Подільського звідусіль. Чернігів, Київ. Київ. Коломия. А ось Андрій та Володимир приїхали з Харкова. Один в обладунках середньовічного лицаря, інший у вбранні вікінга. Взялися розважати туристів. Ра-та-та! Всіх одолеємо! Всіх побідімо! Бо королеву в обіду не дадімо! Це якби вже не тільки образ, це вже стиль життя свого роду. Поэтому невозможно от этого отказаться. Когда попадаешь один раз в такие прекрасные крепости, знакомишься с людьми, заводишь друзей, то уже невозможно отказаться от этого. До речі, аби підготувати справжні обладунки, які багато століть тому, сума потрібна чималенька, бо лише за ось таку кольчугу доведеться викласти до кількох сотень доларів. Кольчуга взагалі робиться з проволоки, вона розковується на наковальні, потім робляться маленькі дірочки, кольця зводяться, вставляється закльопочка і вони розклепуються. Цьогоріч учасників могло б бути ще більше, однак чимало шанувальників історичного бою поїхали відстоювати честь країни на битву націй, яка нині триває в іспанській Барселоні. Реконструкторів у нас близько 200 чоловік, із них саме бійців, тих, які беруть участь у боях, це десь чоловік там 60-70. До речі, серед охочих помірятись силою на ристалищі можна зустріти не лише чоловіків, а й дівчат. Я спробувала, мені дуже сподобалося, я вирішила, що це моє, я маю цим займатися. Ну, якщо є можливість, чому б її не використати? Звичайно, то нелегко, але ну, все-таки звикаєш до цього, то воно якось привичніше стає. Ну, да, звичайно, важлива фізична підготовка якась. Ну, все наробатиться з тренуваннями. А ось беруть приклад із старших Сашко та Богдан. Просто імпровізуємо. Я дивився, там можна собі їх якусь зламати і ще щось.
Учасники фестивалю зізнаються, після удару сокирою або ж мечем не так вже просто встояти на ногах. Тож і травми в таких боях не рідкість. У мене ще не було перелому правої руки з кінцівок, в принципі, мене це дуже тішить, але це жодним чином не перешкоджає мені займатися цими далі, все загоюється. Як в будь-якому серйозному спорті можна отримати травму, але різниця тільки в тому, що якщо ви займаєтесь боксом, то вам б'ють по голові, а якщо ви тут займаєтесь, то вам хоч і железною палкою, все-таки б'ють по шлему, по железному. Вот. И травмы у нас, конечно, бывают. Они, если бывают, то, как правило, довольно серьезные. Но они очень не часто встречаются. И в основном они случаются не из-за того, что спорт такой, из-за того, что где-то там себе экипировочку не сделал нормальную, сам какую-то ерунду сделал, что-то неправильное там. Та буває і таке, що сама зброя не витримує. 5 одиниць зброї кожен рік десь так виходить з ладу. А ось неподалік змагаються лучники. Студент Андрій приїхав з Калуша. Розповідає, історія та музика – це дві найбільші пристрасті в його житті. А ось такі фестивалі – найкраще поєднання й того, й іншого. Я з дитинства займаюся цим, ще в дитинстві робив луки із дерева, і дід мені робив. Ну, багато чого тако, з луками пов'язано, історію люблю дуже. Поряд у шотландському національному вбранні готується показати свою влучність Вадим із Чернівців. Може, я у прошлому житті був шотландцем, я не знаю, але мене до них завжди тянуло, Волинка мені дуже подобається. Колись давно займався 9 років стрільбою з лука, а потім вже переключився тут на цих фестивалях на історичну стрільбу. Тобто є у нас в Україні люди, які виробляють такі історичні луки. Да, за помірну ціну, якщо лук дуже мощний, це зробив вистріл 20, дуже больно потім. І от такі напалічники. Та поки одні міряються силою та вправністю, інші дають обітницю вірності на все життя. Анастасія та Олександр вирішили б побратись. Кажуть, фестиваль та фортеця – кращі декорації для такого важливого дня. Ми вирішили, що це буде замечательно іменно в кругу замечательних людей, які всі є нашими друзями на прекрасному фестивалі і в прекрасній одежі. Це все буде весело і радісно.